У мене є медик, який сказав, що норм. Все. Тому що кум в гараже сказав, що норм. Тому що кум в гараже колись цей препарат собі на полі бою вколов, і йому допомогло. А то, що це похибка вижившого, ніхто не рахує. А скільки людей вкололи і не вижили, ви не знаєте. Але коли говориш людям, що є доказова медицина, що є доказові речі, які пораховані, і це не просто експеримент, це житті. А вже ж, є одна таблетка парацетамолу 1 грам, в яку ніхто не вірить. І це все, що може прийняти боєць особисто, або йому може дати інший боєць. Далі вам треба вибудовувати роботу так, щоб якнайшвидше біля пораненого опинився бойовий медик. І ось цим ви можете допомогти підрозділу. Купіть медику машину, який туди приїде. Купіть наземний комплекс, який закине медикаменти туди.